Андрійко зосереджено працює. У руках пензлик, фарби та гіпсова фігурка. Мій автобус їде в ЗСУ і везе їм перемогу. Цей автобус і справді поїде до українських армійців, тільки от у вигляді грошей. Його хлопчик готує на продаж, а поки Андрійко з Ужгорода ще доопрацьовує свою роботу, Андрій з Борисполя вже приніс до прилавку свою першу роботу. Я весь час дивлюсь батьком телеки, дивлюсь, як вони, наші збройні сили, захищають нас кожен день. І їм болі, ну, і звичайно, зачем воно мені вдома? А там, може, якихось там 30 гривень на патрони, чи якісь навіть консерви, і буде добре. Тому такі маленькі речі, а якщо кожна дитина зробить таке, і хтось її купить, то це вже і на танк хватить. Вікторія показує нам прилавок. Тут дитячих робіт уже зібралося чимало. У нас дітки взагалі дуже багато чого витворяють для наших Збройних сил України. Це з майстер-класів магічні пляшечки, корзинки, підвіски. Також у нас волонтери підготували різні світильники, дизайнівські заколочки, сумочки і все для того, щоб допомогти нашим Збройним силам. Всі ці фігурки діти зробили самотужки, виготовляли їх на заняттях разом з творчими волонтерами Ужгорода. Так якось виходить, що справді щотижня щось ми таке на вулиці робимо, а в будні дні в нас постійно є якісь заходи в штабіку нашому. Наші майстер-класи всі вони, в принципі, безкоштовні, але ми просимо батьків по можливості, хто скільки може, щоб ми теж зробили свій внесок в цю гарну справу. І зібралася велика команда таких творчих, класних людей, які якраз для діток сьогодні цілий день, кожну годину змінюється якийсь новий майстер-клас, і всі вони, ну, такі цікаві. І я думаю, що ми зараз ще один столик організуємо, щоб діти могли просто військово малювати малюнки. На локації чимало розваг. Тут діти грають в ігри, малюють. Майстер-класи під відкритим небом започаткували кілька тижнів тому. Волонтери планували, що акція буде одноразовою. Та от охочих взяти в ній участь виявилося чимало. Тому вирішили продовжити веселити дітей. Батьки ініціативі радіють. Ну, дітям, звичайно, подобається. І я впевнений, що такі акції, звичайно, важливі. Взагалі, навіть якщо війни немає, для дітей, якщо місцева громада робить таке, це дуже класно, а в теперішній час тим більше. О, який відмедик тебе, давай я візьму, давай, все, взяв. Ти задоволений? Да. Всі кошти, вилучені на майстер-класах та з продажу дитячих поробок, волонтери передадуть на потреби військових. Варто додати, під час першої акції волонтерам та дітям вдалося зібрати на потреби Збройних сил України понад 5 тисяч гривень.